Він оцілів у фашистських концтаборах, дожив до 96 років і згорів живцем у власній квартирі на Салтівці від обстрілу рашистів. У Харкові попрощалися з в'язнем нацистських концтаборів 96-річним Борисом Романченком. В його квартиру влучив російський снаряд. Господи, помилуй, милості. 18-те кладовище позаду свіжої могили майорять жовто-блакитні прапори Алеї Героїв. На цьому цвинтарі харків'яни ховають загиблих воїнів російсько-української війни ще від 2014 року. Царство небесне. За місяць до повномасштабного вторгнення Борисові Романченку виповнилося 96. Він пережив голодомор, фашистські конвеєри смерті, де людей спалювали живцем, і згорів від рашистського снаряду. В 15 років його забрали немці, і молодь составами погнали в Германію. Трижды біжав, попав в Бухенвальд, на розпреділитель, потім Дора. Вивезти рештки дідуся родині не вдалося. Цю околицю Харкова російські війська нищать щодня. Обстріли тут не вщухають. Романченко Борис Тимофеевич. Та й працівникам комунального підприємства «Ритуал» це вдалося із другої спроби під обстрілами. Був страшний обстріл. Було не так, не бухання, а свіст. Свіст. Так, три такі пронзительні. Знайти рештки колишнього в'язня концтаборів комунальникам відразу не вдалося. Вся його оселя вигоріла вщент. Самий лише попіл. Так само і весь поверх. У цій квартирі Борис Романченко прожив 30 років. Так, як ця його дев'ятиповерхівка, нині виглядають десятки висоток у найбільшому спальному мікрорайоні Харкова на Салтівці. Папочка, прости. Не забрали. Папочка, прости. Прости, виїжджати, кажуть сини з невісткою, дідусь категорично відмовлявся. Обстріли відчував лише за вібраціями. Старенький вже кілька років не чув. Поки ще міг пересуватися, кілька разів їздив до Німеччини розповідати тамтешнім школярам про нацистські концтабори. Часто його приглашали, розказував, які ужаси були в Германії. Нічого не забито. Навіть після того, як там все згоріло, нічого не залишилось. На вбивство 96-річного харків'янина вже відреагували у Міжнародному комітеті Освенцима. Для тих, хто вижив в Освенцимі, та для тих, хто пережив Голокост, смерть їхнього побратима, в'язня нацистських концтаборів Бориса Романченка у Харкові, пролунала останнім бойовим кличем у злочинній війні, яку Путін та його друзі ведуть в Україні щодня. Ця війна топче спогади та справу тих, хто вижив. Вона намагається розділити та знищити спільноту вцілілих в Україні, Польщі, Росії, Білорусі, Ізраїлі та у багатьох інших країнах світу. Марія Малевська, Олександр Бринза та Ігор Тамбієв. Програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.